Ви розумієте українську мову? Розумію, дуже добре Будь розумію. ласка, відрекомендуйтесь, назвіть свою посаду. Відрекомендуйтесь. Відрекомендуйтесь і Ви назвіть свою посаду. представтесь. Я підполковник Воробець. Я чрезвычайный полномочный посол Республики Беларусь в Украине Сокол Игорь Сергеевич. Так. Ви давно перебуваєте на території України? Украины с 2016 года. Значить, наш голова Державної прикордонної служби України, Так. генерал-майор Дейнека Сергій Васильович, наказав передати вашому председателю пограничного комитета Республики Беларусь, генерал-лейтенанту Лапо, пламенный привет и лично передать 30 серебряников. Это приказ. И это вручить своему генерал-лейтенанту Лапо. Это приказ для вас, но не для С меня. презрением.